dans le monde entier. Теперь уже больше 110 тысяч удельников, сямейки, так, служенства існують уже во всем свете. Et aujourd'hui, la France n'est qu'une petite partie, ce n'est que 20% du mouvement. Un cinquième. Сьогодні Франція займає тільки п'яту частку від цього всього руху. C'est vraiment une grande joie pour nous de voir le mouvement se développer dans le monde entier. Тому для нас велика являється те, що ми бачимо, як по всім світі розвивається цей рух. Aujourd'hui, il y a plus d'équipes au Brésil qu'en France. Сьогодні у Бразилії цей рух набув більше поміри, ніж у Франції. C'est une grande joie de voir le mouvement se développer en Asie, en Europe centrale. І вельми приємно бачити, як це розвивається у Центральній Європі.